проектною організацією зі Львова. Зараз розробляється проект благоустрою тієї ділянки біля колесу огляду. І в ході того проекту благоустрою, я думаю, і будуть завершені роботи з облаштування паркового майданчика. Наступного року точно ми хочемо зробити колесо огляду. Наступного року ми хочемо, можливо, проведемо тендер на благоустрій тієї ділянки. Не можу сказати, чи розпочнемо, адже ми дуже і дуже обмежені у фінансовому ресурсі.